Вибрався відпочити. І тут робота знову не полишає в спокої. Виявилося, що треба терміново підписати документи. А поряд ні ключа, ні ноутбука, та ще й забув пароль від підпису. На щастя, є вчасно. А у вчасно є електронний підпис «Вчасно.кеп». Він зберігається в хмарі. Забудьте про флешки і файли. Авторизація відбувається за допомогою біометричних даних. Не тримайте пароль у голові. Підпис ставиться в один клік просто з телефону. Не прив'язуйтесь до офісу і ноутбуку. Вчасно.кеп. Хмарний, зручний, мобільний.